Що стосується пана Піскова, я скажу так, що останні два тижні взагалі топи російські, там номенклатура російська, політична еліта постійно робить якісь дивні заяви. Тобто видно, що вони дуже сильно нервують, вони взагалі не розуміють, що відбувається. Бо вже практично півтора місяці йде війна, в якій вони не те, що не переможці, в них взагалі шанси на те, щоб перемогти в тому вигляді, як вони собі це планували, зі своїми цими великими понтами, вже таких шансів нема. Тому вони постійно шукають якісь там і виконують якісь репризи, да, де хочуть сказати, що ми там типа можемо з вами домовитись, ми можемо піти на якісь поступки і таке інше. Я скажу так, пан Пісков просто показує сьогодні, показав вчора своєю цитатою, що вони не розуміють, як це все закінчиться для них, з точки зору, що вони мають втратити набагато більше, ніж втратили, якби там закінчили, наприклад, тиждень тому. І це все нервова реакція Російської Федерації, російської еліти.